офіційно визнана державами, членами Європейського Союзу, Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини, а також Сербії, Хорватії, де проживають карпато-русинські спільнота. Русини несуть етнічними українцями за походженням. Русини не національна меншина, а нація. Ми заявляємо про свої особливості язикові, мовні, культурні, духовні та інші, котрі збагачують не лише наш народ, не лише наш регіон, а мають збагачувати і державу в цілому, у якій ми живемо. І так, знищити русинів – це означає, що знищити квітки, які занесені в червону книжку. Це не вкладається в ніяке поняття. А ми сьогодні на порозі тої катастрофи з тими бідними пенсіями, з тими, так сказати, і з тими цінами, і з тими всіми неполадками. Тобто ми підтримуємо стремління України до Європейського Союзу, де високий, вищий рівень життя, як у нас. Або їй треба привести свої закони до європейських стандартів. Без рекета, произвола влади, недієвості закону, а не по поняттям.